Спасибо всем. Спасибо. Згинуть наші вороженьки, прибраття у свої сторонці. І покаже, що ми браття козацького роду. Вітаю тебе, сонечко. Молодець. Євген Миколаївич, ще раз вам велика-велика подяка. Ви молодці. Ви з дітей зробили неймовірне. Команду переможу. Щойно зустріли команду школярів з Вижгородської спортивної школи, яка повернулася з Італії з Кубку світу по гандболу. І я неймовірно щасливий, що і моя дитина, молодший син, брала участь у цих перегонах, і вони вибороли третє місце хлопчики і перше дівчата. Це неймовірна перемога для дітей. І дуже захоплююче для них були враження. І я вітаю насправді не тільки наших вижгородських школяриків, але й всіх українців з цією дуже гарною перемогою. Тому бачу, що фінал дівчата боролись з росіянками і вибороли в неймовірній боротьбі. Це додатковий присмак перемоги, який найбільш цінний для всіх нас. Тому, користуючись нагодою, закликаю всіх діточок присвячувати вільний час не байдикуванню, а заняттю спортом. І діти, яким 10-12 років, вже здатні боротись за Кубки світу і перемагати. Тому це дуже класно не байдикувати, не лінуватись, а займатися спортом, проявляти, розкривати свої таланти і доводити, що українці – сильна нація, і розкривати світ. Це дуже-дуже цікаво. Помогай.